Понад 37 мільйонів мешканців на Чернігівщині скористалися послугами пасажирського транспорту у січні-червні 2019 року. Це становить відповідно 93% та 89% від обсягу за цей період у минулому році. В цілому в поточному році усіма видами транспорту виконано пасажирооборот в обсязі 346 мільйонів кілометрів. Послугами автомобільного транспорту скористалися більше 18 мільйонів пасажирів, приблизно стільки ж міським електротранспортом, підрахувало Головне управління статистики у Чернігівській області.